Нині Полтавщина – одна із небагатьох областей в Україні, де немає сучасного заводу з переробки сміття. Аби його побудувати, необхідні не лише кошти. С января 2015 года мы оказываем поддержку Полтавской областной администрации в разработке субрегиональной стратегии по обращению с отходами. Данная встреча, она предшествует круглому столу, который состоится здесь, в Полтаве, 15 октября. Головна мета проекту – поліпшення – надання муніципальних послуг населенню, зокрема, комунальних та адміністративних. В рамках проєкту за спільної ініціативи Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, облдержадміністрації та обласної ради відібрали 5 проєктів переможців, які отримали грантове співфінансування від міжнародного проєкту. У нас є програма, по якій прийнята програма, по якій Полтавська область розбита на 4, скажімо так, сегмента. І от сьогодні ми полтавський сегмент відпрацьовуємо, проєкт GIZ робить проєкт. І що цікаво, можливо, це буде перший досвід в Україні, коли 2 проєкти працюють над одною проблемою. Проєкт ДЕСПРО, теж фахівці тут, вони займаються теж сміттєпереробними заводами, можливо, подальша реалізація цього проєкту. Тобто це дуже цікавий досвід, якщо ми підключимо 2 проєкти, плюс наші зусилля, то ми зможемо вирішити проблему сміттєзвалищ. Експерти проєкту погодилися надати технічну підтримку облдержадміністрації в розробці сучасної стратегії з твердими побутовими відходами.